Мандри без віз відкладаються. Рада Євросоюзу не дійшла згоди щодо скасування віз для України, а також Грузії, Косово та Туреччини. Підтримати безвізовий режим не готові одразу кілька країн ЄС, утім не сказали, які саме. Єдине, держсекретар Нідерландів Клаас Дейкхоф заявив, деякі претенденти на візову лібералізацію не дотримали всіх встановлених вимог. Європейські чиновники наголосили, у них немає претензій до Грузії, і нині вони працюють над схваленням безвізового режиму для неї.